Мене звати Катерина Цивунова, я художник-аматор. Займаюся цією діяльністю на протязі 3 років і опановую нові техніки. Працюю з акриловими фарбами, олійними, текстурною пастою і також з боксидною смолою, яка мене захопила. Я з нею роблю предмети декору, а також малюю на картинах. Ось хочу вас ознайомити з роботами з епоксидної смоли. Це предмети декору, дуже красиві, які можна використовувати в побуті і прикрасити свою оселю. Також минулого місяця я приймала участь в Лондоні в конкурсі Golden Time Talent з цими 2 своїми картинами. А сьогодні хочу представити вам нову картину, яка написана акриловими фарбами і епоксидною смолою. Картина називається «Дощ». Дощ змиє все зло, чорноту і залишиться тільки світло нового дня. Прошу.